Навчання письма. Мала рукописна буква І. Послухайте вірш. Індик кричить до корови: «Ти чому така здорова?» А корова індикові: «А тому що я корова». В слові «індик» який звук ми чуємо першим? Звук І. Звук І на письмі позначається буквою І. Сьогодні ми навчимося писати малу рукописну букву І. Мала І – це похила паличка із заокругленням унизу і крапкою. Спочатку від верхньорядкової ведеться пряма похила паличка, яка біля нижньорядкової заокруглюється праворуч до середини рядка. Потім ставиться одним дотиком до паперу крапка над першим елементом. Пишеться під такт так. Раз і два. Напишіть у повітрі кілька разів букву І, а потім пропишіть її в зошиті.